будь-який не обов'язково мюнхенський. В будь-якій комфортній обстановці. Щоб ми там жили в цій локації, щоб люди могли приїжджати там, скажімо, навчати, не жити. На здоров'є, які казали, я ж приводжу навчання, бажаючи кальмарів, які проблеми. Але вони що, будуть тут зустрічати на Майдані, оце я не розумію, просто фізіологічно. Ну, може бути, це все-таки якоїсь погоди. Діти не намагаються в зерницю, я розумію, це ми з тобою, старі пілечники, ми побували в піонерських таборах, ми намагалися в зерницю. Але це все молодці ці наші бідні зори недаряючими. Вони і мені не цілий так. Вони не були в піонерських таборах. Тому їм хочеться жити в наметах. Нам син до сих пір не може простити, що він не побував. Я тобі взагалі, мої бували. Я тебе скажу, що просто от коли ми наконец-то вирішили послати, по-моєму, вже почали покупати якусь точку, піонерлагерь закрили. Ні, ну мої їздять спортивні табори, мої їздять туристичні, Окей. Так, на большая честь она лишена была. Этого, но все равно, ты знаешь, я... Ты будешь удивляться, ты удивишься, ты удивляешься и так, но я все равно номер один. Туси, Тимур! Абсолютно спокойно ставлюсь, туси! Хто займається дурчим, я глибоко толерантна людина, я можу визнавати своє нерозуміння. Але якщо людина щось робить, значить, її щастя така Японія, нехай на здоров'я. Ну, а якщо, скажімо, Майдан, це фекція, як каталізатор пробуджує людей. Не знаю, що це пробуджує. Якщо ж ти така, якщо ж ти в комфортних умовах, Можливо, мене не можна ревнити, тому що я все життя боротьба, я ж постійно воюю там сюди, я постійно воюю за законопроєкти, тому я попросився на Майдані, мені здається, це жовтою, тому що те, що я роблю, значить, що я готовий за житті. Навчіть! Я б на Майдан, тобто це якраз було падіння в порівнянні з побоїщами, які я постійно роблю. Спасибо, Таня, спасибо. Здоровья, любви. Дякую. Удачи. Будет у тебя удача, будет у всех. Золоті слова. А якщо ти читаєш мої лекції, станеш жирним старим кальмаром і почнеш це розповсюджувати далі, користі буду валом. Що? Все. Спасибо. Да, сейчас.